якось наказ Цуманської школи про організацію охорони праці в школі у 2013-2014 навчальному році. Безпосередньо в цьому наказі відповідальним за охорону праці і техніку безпеки в навчальному закладі є директор школи Бадзян Інна Григорівна. В цьому наказі досить чітко прописано, яким чином вона за це відповідає, ну, навіть декілька разів. Крім того, є ще один розподіл, ще один наказ про розподіл функціональних обов'язків та посадової відповідальності між адміністративними працівниками школи, в якому, знову ж таки, директор школи Бадзян Інна Григорівна в першому пункті відповідає за організацію роботи з охорони праці. Інна Григорівна, скажіть, будь ласка, цей кінь, який був на території школи, що він робив на території школи далі? Він був на території школи чи все-таки його зразу забрали? Ну, був чи не був? Ну, тобто, продовжувалися уроки, це сталося під час перерви. Той кінь знаходився під час уроків. За конем відповідає в мене дві особи. Це є конюх і заступник директора господарчої частини. А в мене мої обов'язки входить тисячна школа. А чи входить в ваші обов'язки створювати безпечні і нешкідливі умови праці, умови роботи, навчання і праці? Звичайно, входить. Ви вважаєте, що те, що кінь знаходиться на території школи і вдарив одну дитину... Він знаходиться, я зроблю поправочку, він знаходиться не на території школи. Добре, скажіть, будь ласка, де вас проходять заняття фізкультури? Заняття фізкультури проходять і на території школи, в спортивних залах школи, а також на спортивній площадці, яка знаходиться на території школи, і стадіоні. Хто все-таки вас відповідав по вашому наказу за охорону праці і техніку безпеки, крім вас? Крім мене? Крім вас. На попередньому засіданні судовому у мене виступав заступник директора мій, бувший, Оліпарчук Оксана Петрівна, яка пройшла разом зі мною у 2013 році курси по охороні праці, яка відповідає за охорону праці в школі взагалі. А що стосується оповіщення про нещасні випадки, за це відповідає заступник з виховної роботи Ясмиревич Оксана Васильівна. Добре, тоді хотілося б запитати, чому людина, яка не проходила навчання з техніки безпеки і охорони праці, вас також відповідальна і відповідальна за ведення цих журналів? Ну, що це не було підставою звільнення, питання не коректне. Це було, тому що це є порушення положення про... Коли я прийшла працювати в Цуманську школу, там вже така система була заведена до мене. І ми продовжили це саме. Тому що в нас 4 заступники є. 4. Так, і саме заступник з виховної роботи, він відповідає за масові всякі дійства, за все, що відбувається в школі, в тому числі по роботі з правопорушенням. Протягом цього судового розгляду так і неможливо з'ясувати. За що ж була звільнена Бадзян? Ви готові назвати перелік порушень, які виняються? Бо щойно ви, запитуючи, казали, що начебто вона не так ввела накази, не так ввела документацію. Поясніть, будь ласка, що стало підставами за звільнення за, нагадую, одноразове грубе порушення? Наведіть підстави. Добре. Хочу зазначити. По-перше, це пункт 1 статті 51 закону України про освіту, який передбачає, що директор школи... Ні, не законодавство, а сама дія. Тобто? Ну, вона ж не закон з'їла чи спаплюжила, вона якусь дію чинила. За яку дію? Вона порушила законодавство. А якою дією? Якою дією? Що вона зробила? Несвоєчасним інформуванням з приводу нещасного випадку та нерозслідуванням даного випадку. Добре. Ще будуть у вас доповнення? Це з приводу Ангеліни Чумак щодо неповідомлення Ківерцівської райдержадміністрації про нещасний випадок з учасником. Крім того, це звичайне порушення законодавства. Правильно. Це але яке полягало у тому, що Бадзян... Нанесення шкоди, так. Нанесення шкоди прямим умислом. Кому? Нанесення шкоди учениці? Ой, нанесення шкоди в учениці. Скажіть, будь ласка, за що була звільнена в червні місяці минулого року Бадзян? Чітко причини. Що саме, які саме її дії? Не вона ж била в ученицю, а кінь? Порушення трудового законодавства. Чому ні, полягає? А також законодавства про охорону праці. Дозвольте, я тоді повторю. Бадзян вчинила проступок, який був витлумачений роботодавцем як одноразове грубе порушення. Суть проступка полягала в тому, що
внаслідок події з ученицею Чумак Ангелиною, вона не повідомила про нещасний випадок Ківерцівської райдержадміністрації і не провела розслідування даного нещасного випадку. Чим порушила ряд чинного законодавства? Ну це вже суду вирішувати. Тут написано, що ні бадяні, ну тобто ви проти колишнього директора. Особисто ми від колективу. Більшості колективу. Від трудового колективу. Так, від більшості. Директор компетентний, А скільки років ви взагалі знаєте її? Ми знаємо її давно, тому що вона була членом нашої колективи. Це підшепна, чи як вона називається, школа. То ми її як представника, а як керівника 2 роки. І ви не задоволені її роботою? Ні, як директор. Ага. Все, дякую. Колеги, так?